Привіт, мої друзі! Я тільки що зробив дуже смачний крем, заварний крем. Він зроблений по всім правилам стародавніх рецептів, які вже всі забули і ніхто це не використовує. Цей крем не має того дефекту, як сирий відтінок смаку, через те, що ми готуємо по особливій технології. Він настільки ніжний, чудовий, і він дуже гарно буде підкреслювати смак або медовика, або Наполеона. Також його можна їсти як десерт. Готується дуже легко, але тут є декілька хитрих нюансів. Якщо вам цікаво, як зробити правильний заварний крем, дивіться це відео до кінця, а також ставте отакі величезні лайки і підписуйтесь на мій канал. І підтримуйте, звісно, україномовний контент. А жопа не злипнеться. Зараз я роблю борошно для заварного крему. Оце дуже важлива операція. Без цього заварний крем, який всі звичайно роблять, він буде такий гливкенький, несмачний. І взагалі то буде не крем, а так, чорті що. Муку я на сковороді прогріваю при температурі 105-110 градусів до приємного смаку горіху або аромату. І вона трохи-трохи поміняє свій колір. Борошно треба помішувати весь час, щоб все було гарно. Борошно я вже підсмажив. Дійсно пахне воно набагато краще, такий легкий аромат горіхів. І дуже смачні. Тепер його треба обов'язково просіяти. Справжнє домашнє молоко. Молоко з цукром я нагріваю на плиті майже до кипіння. Трошки підсолю. Показую, що все можна робити, навіть без якихось особливих приспособ. Ось так швидко замішую яйця з борошном. І все чудово розмішалося, нема ніяких помочків. Додаю трохи ванільного цукру. Я тільки що процідив через сіто оцей весь майбутній кремчик. Зараз я крем починаю уварювати при температурі 90-95 градусів, поки він не загусне. Ось так чудово заварився вже крем заварний. Смак у нього просто безподобний. І тепер сюди трохи треба додати гарного вершкового масла. Я накриваю крем плівкою і охолоджую його. Заварний кремчик уже отак відпочив, він остив у холодній водичці. Текстура у нього чудова, смак взагалі божественний. Друзі, якщо вам сподобало, як правильно зробити заварний крем, ставте отакі великі вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найсмачніше місце.